Ми використовуємо ті архівні дані не лише з історичної точки зору, а з господарської точки зору, з точки зору дослідницької, з точки зору досліджень своїх родинних зв'язків і побудови генеалогічних дерев і таких інших документів. Багато років нашу історію знищували, ми знаємо. Я особисто дізнався, що був такий Голодомортис на початку 90-х років. До того в мене все було нормально, я не був в курсі. Як нам відомо, що Полтавщина – один з найбільш постраждалих регіонів України з цією трагедією, з цим злочином, який був проти нашого народу. І ми можемо пишатися своєю історією, те, що ми її зберегли, і це відбувається також завдяки архівній справі. Завдяки тому проєкту, який сьогодні буде презентований, будь-яка людина, не лише в Україні, а в світі, зможе знайти ті документи, які його цікавлять, і побачити, що насправді відбувалося в нашій державі. Цифровізація в Полтавській області архівних відомостей відбувається на системній основі. В основному її пік з 21-го року було відсканована понад 2 мільйони аркушів документів, в 22-му році вже 3 мільйони 200 понад це. І на сьогоднішній день у нас понад 4 мільйони майже 200. Я думаю, що принаймні на початку наступного року у нас буде 5 мільйонів з початку цього року. Це дуже важлива історія, і я радий вітати на нашому заході не лише голову Державної архівної служби, але й керівників наукових установ.